від 750 гривень за кілограм. За таку ціну черешня, певно, має властивості омолодження. Космічна вартість сезонної ягоди на цінниках у соцмережах шокувала дніпрян. Йдемо на центральний ринок, аби дізнатися, чи справді такі ціни у Дніпрі на смаколик. З'ясувалося, що черешня тут обмаль. Але та, що є... Дуже смачна, не кисла та солодка. Ціна ж на неї захмарна. Це черешня 750. Перша черешня на прилавках ринку – імпортна. Турецька – від 750 гривень за кілограм, а от на іспанську кількість нулів на цінок у зашкалює – 1200 гривень кілограм. На черешню, зазначають продавці, попит невеликий. У вас це турецька, да, ви говорили? Да. А давно вона у вас продається на прилавку? Сьогодні привезли. Сьогодні. А вже були покупателі? Ну, сьогодні ще ні. Прийшов за солоденьким на ринок і Сергій. Каже, сьогодні купив полуничку, адже ціна на неї приємніша. Від 80 гривень за кілограм стиглої ягоди. А от черешню, зазначає, чекатиме ще довго. Лучше клубники взяти, ніж... Ну, подождем чуть-чуть, може бути, треба должна бути 100%, намного дешевше. На врожай черешні, переконані дніпряни, цьогоріч розраховувати не приходиться. На це вплинула холодна дощова погода. До того ж, частина українських територій, які вирощували багато врожаю, наразі під тимчасовою окупацією. Ні, урожаю не буде. Дерев'я, ні, зав'язалось плод. Получается, вот когда надо было, чтобы опылялось вот во время цветения, этого не произошло. Было холодно, дожди были, поэтому з вишнями, з черешнями буде зовсім плохо, як і з абрикосами. Великі статки віддавати за ягоду серця дніпряни не збираються. Та за які кошти згодились би поласувати цьогорічним делікатесом, розповіли. Я полюбляю більше українське і купляю українське. О, і як, коли буде дешева українська черешня, я куплю за 400 гривень, ну за 300. Втім, експерти зазначають, бити на сполох не варто. Наразі головними постачальниками черешні в Україну є Туреччина, Азія, Іспанія та Греція. Тому і ціна на перші ягоди – золота. Адже на неї впливають логістика та девальвація гривні. Однак вітчизняна ягода не за горами. Її прогнозують вже за кілька тижнів. Та ціна має бути приємнішою. Гуртова – від 50 до 70 гривень за кілограм. Ми розраховуємо на такий регіон, як Миколаївська область, Одещина, Дніпропетровська область. Потім пізніше, це вже в липні місяці, наприкінці червня, це вже підуть і виробники північних і західних областей. Нам треба дивитися, яка погода наразі йде. Якщо дощі будуть зберігати, все буде залежати від Небесної канцелярії, як так кажуть. Тому що якщо дощі будуть йти протягом наливання і дозрівання ягід, оце впливає саме пагубно на черешню. Якщо буде йти засуха, тоді також будуть проблеми з врожаєм. Наразі експерти прогнозують, якщо ціна на сезонну ягоду порівняно з минулим роком і зросте, то не набагато. Поласувати цьогоріч мелітопольською черешнею вам бажають Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».